хочу із задоволенням презентувати вам плід спільної роботи редакційного колективу військової газети, газети Міністерства оборони України «Народна армія». Рівно рік тому, як пані Світлана правильно наголосила, ми презентували перший том. Події 2015 року, трагічні, героїчні, увійшли сюди. Звичайно, що основними центральними фігурами є люди, які захищають Україну на Сході, Донбасі, Луганщині. Це кадрові солдати та офіцери Збройних сил України. Це мобілізовані хлопці, які ще вчора працювали на якихось цивільних посадах, але знаючи, що Україна перебуває в небезпеці, відставили на бік свої буденні справи і приступили до виконання почесного військового обов'язку. Тут є розповіді про героїв з Волині. Хочу сказати, що книга користується неймовірно великою популярністю. До нас телефонують, і як не дивно, телефонують з східних областей України. Передайте нам книги. Їх, ну ще раз говорю, декілька тисяч, це мізерне, 3400, от Володя підказує. Це мізер по відношенню до того, що повинно бути, на моє глибоке переконання, сьогодні надруковано. Повинно бути 3 мільйони, можливо 10 мільйонів, щоб в кожній сільській бібліотеці було, щоб в кожній шкільній бібліотеці було, для того, щоб люди, діти читали і бачили, хто зберіг їхній спокій.